Наступна зупинка вулиця Сундаївська. По можливості стійте обличчям у напрямку руху, тримайтеся за поручні або сидіння. Вчасно готуйтесь до виходу та не забувайте свої речі.
приємної поїздки та успіху у ваших справах. Вулиця Академіка Корольова.
оплатити проїзд карткою будь-якого банку або пристрою з технологією безконтактної оплати, скориставшись валідатором у салоні тролейбусу. Одноразові квитки, придбані в мережі платіжних терміналів MacLeod, скануйте на валідаторі з позначкою «Скануй квиток тут». Також ви можете скористатись додатком Smart Ticket City, завантаживши його на ваш смартфон Google Play або App Store. Дякуємо, до зустрічі!